Доброго ранку, сьогодні середа, 18 квітня. До вашої уваги новини. Підвішені квитки з'явилися у Черкаському міському археологічному музеї. Це безкоштовні квитки, придбані за кошти відвідувачів закладу тим, хто зараз не має такої можливості. Археологічний музей став першим в області, де запровадили новацію, давно поширену на Заході. Нині підвішеними квитками скористалося близько десятка містян. Ось таку рамку виготовили, з'явилася людина перша, яка нам викупила перші декілька квитків, потім ще кілька людей. За словами Михайла Сиволапа, музеї покликані займатися просвітою черкащан, а не заробляти. Поки що археологічний не може забезпечити безкоштовний вхід усім черкащанам. Однак послуга підвішених квитків дозволить зробити музей доступнішим. Таким чином приватні меценати, купивши квиток собі, купивши квиток комусь, от можуть це забезпечити. І завдяки цьому ось ці люди, які б інакше пройшли б мимо нашого музею, зможуть безкоштовно його відвідати. Я сподіваюся, що це піде і в інші музеї Черкащини. Зараз активно використовуються всі сучасні методи музейниками, які тільки можна. Сміливі експерименти, провокація, свобода та креатив. 60 художників із України та з-за кордону презентували у Черкаському обласному художньому музеї 15-ту, відтепер міжнародну виставку сучасного мистецтва «Антракти». Ініціатором проєкту незмінно став знаний черкаський художник Володимир Яковець. На виставці представлено 90 робіт як професійних художників, так і аматорів. Авторам від 3 до 70 років. Наймолодшій Агаті Кравченко – 3 роки. Дівчинка показує нам свою роботу. Що ти намалювала? Тобі хтось допомагав чи ти сама? Сама, так? Не вперше участь у проєкті бере Анастасія Гур'янова. Сьогодні презентує одну роботу із загадковою назвою «Гранатова німфа. Множинність у єдинстві». Начебто такий, щось таке ціле, в ньому багато всього. Які художники теж, які різні, і вони дають багато всяких, кожен має якийсь талант, і він проявляє його як ці зернини. Керівник та ініціатор виставки «Антракти» – художник Володимир Яковець. Художник цілий год працює, потім йому треба перерив, щоб показати, що він зробив, і подивитися, що він значить рядом з іншими художниками. Для композиції потрібно определенне кількість якихось п'ятен світових, допустимо. І от я, допустимо, відбрав там 6 робіт Ігоря Солодовникова, моєго бувшого ученика. Вони дуже насичені, які тримають композицію. Новаторством та майстерністю художники збагачують сучасне національне мистецтво, говорить старший науковий співробітник Черкаського обласного художнього музею Марина Бугеря. Кожен глядач, відвідувач може знайти для себе щось своє, зупинитися біля якогось твору і знайти в ньому щось своє. Воно обов'язково щось відгукнеться, перегукнеться з думками як автора, так і реципієнта, тобто тієї людини, яка споглядає. Адже сучасне мистецтво, воно провокативне, воно нестандартне, воно цікаве. На виставці представлені і роботи учениць Володимира Яковця – 9-річної Анастасії Андрущенко та 12-річної Анастасії Чо. Що антракт – це як тема, тема, яка може брати сюди усі картини, тобто там може бути багато картин. А моя картина, саме ця, тому що вона якось вона схожа на і саму назву, мені здається. Я захоплююся усякою магією по типу драконів, щось не існує. Дракони, рептилії, зелені коти, фенікси, гідри і усяке таке. Екзотично, неіснуюче. Поруч із українськими на виставці «Антракти» представлені роботи митців з Ірану, Японії, Франції та Німеччини. Наталя Кулик, Олександр Кулик. Новини. На цьому мить у нас вся інформація. Більше про події цього дня дивіться у наступних випусках новин, зокрема о 13:30. Тоді побачимось.